Малявані, розбірні, вишивані, ткані, плетені, набивані, гравіровані. В якості мотиву використовуються різні знаки емблем. Хто перший сказав? Вітер. Ні, там можна просто Так, наступне питання. Який твій символ краю родний? Хто відкаже? Так, погоня і червоно-білий стяг. Ось Григорія ще так само. Пішло туди. Наступне питання. Продовгуватий кавалок тканини обрядового декоративно-утилітарного призначення. Ширина 50-40 см, довжина 1-3 метри. На Білорусі відомі з глибокої старожитності з з'явленням ткацтва. Служили для бытовых потреб, уживали в декоративних обрядових методах, прибирали образи, носили в поле. Абрух. Ручник. Правильно, вот это ручник. Кто? Молодцы, вы все ведаете. Ну, я думаю, не складане питання, простенько. Святок родимый. Слишком быстро так даже не интересно. Гэта деталь дзень здавен была абавязкова у беларусаў у розных аслоўных груп. Былі не аднолькавы. Гэта вызначалася іх памерамі, багаццем, колеравай гамай і матэрыялам. Даўжыня гэтай дэталі адзення была ад 2 до 4,5 метраў. На ражках гэта выраб ткаўся на беларускай і лацінскай мовах напіс Слуцку, горадзе Слуцку. Яківе. Так, а хто був? Ой, хлопчик сказал. Дай. Еще что-нибудь ему дай там. Молодчинка. Это хлопчик. А, девочка. Девочка. Слухайте, а где службу раздают? А вот это пожалуйста. В этом треба стать там. Люди бачат. Вот я не вижу, где ее раздают. Так, Вот она тут. не буду довго мучити, ще пару питань. Коли цікаво, то можемо протягнути. Можно. Так, тільки в серці тривожним почую, за країну родимую жах. Вспомню браму святую, острую, браму святую и вояку на грозных конях. Прошу назвать автора Гата Краткова. Богданович. А верш «Погонь». Огонь. Вот цікаве питання. Ну, ми повинні тут виділяти так само. Спеціальною леєчкою писаком наносили прямые и хвалистые пояски уздовж и поперек на важном атрибуте свята Великдень. Малявали узоры в выгляде ялинок, грабелек, стилизованных зорок, завитков, что расписывали и как назывались эти вырабы. Писанки. Дякую. Так, еще трошки и приступим до наступного. Опекунка земли Беларуси.